Дві людини загинули та одна травмувалася під час ДТП у Кропивницькому районі. Аварія сталася вчора надвечір на автошляху Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв. Там зіштовхнулися два автомобілі. Водій ВАЗу та його пасажирка померли. Керманича «Газелі» шпиталізували. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Боєприпаси часів Другої світової війни знайшли на території області. На артилерійський снаряд калібру 152 мм натрапили жителі села Карлівка Кропивницького району. У двох селах Маловисківського району виявили мінометну міну та гранату F1. Усі вибухонебезпечні предмети сапери вивезли у безпечні місця та знищили. На зарплатні борги за квітень скаржаться працівники обласних медичних закладів Кіровоградщини. Як повідомили CBN власні джерела, мова йде про три такі. Це обласна стоматполіклініка, Олександрійський онко та обласний протитуберкульозний диспансери. Поки медпрацівники не готові коментувати ситуацію на камеру, але констатують, завинили їм гроші майже на півмільйона гривень. Переконливо просимо терміново виділити кошти на погашення заборгованості, заявив CBN представник одного з медичних закладів і додав, з цього приводу вже написали листа до обласної ради. Безкоштовну хіміотерапію зможуть отримати майже 5 тисяч хворих на рак пацієнтів обласного онкоцентру. Препарати медзаклад отримав відповідно до угоди з Національною службою охорони здоров'я. Загальна сума ліків перевищує 26 мільйонів гривень. Також договір передбачає пакет безоплатного лікування променевою терапією. Для того, щоб це лікування пройти, необхідно ще якусь підтримуючу терапію. Вітаміни там інколи якісь засоби, які знімають токсикацію. Ну, звичайно, це доведеться там пацієнтам докуповувати трошки, да? Але основне навантаження все-таки це припадає на державу. Головківку та Ізмайлівку з Приютівської об'єднаної громади Олександрійського району Кабінет міністрів несподівано вирішив приєднати до Олександрії. Рішення урядовці прийняли сьогодні, затвердивши перспективний план формування території Кіровоградщини. Очільник Приютівської громади Андрій Коломійцев заявив у коментарі CBN, що не розуміє, як Кабмін переформатує добровільне об'єднання людей. Приютівську громаду 2 роки тому утворили 5 сіл і 1 селище. Доволі неоднозначне, тому що, по-перше, Приютівська об'єднана територіальна громада створена відповідно до закону про добровільне створення об'єднаних територіальних громад. По-друге, Головківської сільської ради і Ізмайлівської сільської ради де-юре не існує. Це все велика територія однієї Приютівської селищної ради. Ну і по-третє, розірвання громади вносить великі корективи в бюджетотворення. Подивимося остаточну редакцію, коли буде вже виданий офіційний документ. Будемо консультуватися з юристами, яка може бути і має бути наша поведінка. Не допустити приватизації державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» знову проситимуть депутати обласної ради в керівництва країни. Звернення вдруге скерують президентові, уряду та Верховній Раді. У листі йдеться. Саме державне підприємство «Схід ГЗК» має виключне право на виробництво уранового концентрату в межах держави. Держава зобов'язана залишити за собою монопольне право на виробництво, реалізацію уранового оксидного концентрату для досягнення найбільшого соціально-економічного ефекту від виробництва і реалізації цього товару, який має стратегічне значення для країни. У разі приватизації, передачі урановидобувного і уранопереробного виробництва в недержавний сектор, втрата державного контролю над видобуванням і переробкою урану та використанням ядерного палива є критично небезпечною. Приймати громадян у відділах реєстрації актів цивільного стану почали на Кіровоградщині. З послабленням карантинних заходів послуги надаватимуть за попереднім телефонним записом. За майже 2 місяці карантину в області одружилися 222 пари та розлучилися 57. Це у половину менше, ніж за аналогічний період 2019 року. Від 12 травня відділи всі працюють абсолютно, з усіх питань приймають. Єдине, що залишається, попередній запис за телефоном. Тобто необхідно або на сайті подивитися телефон і набрати відділ, до якого бажають молоді прийти, або підійти до дверей і об'ява, на якій є телефон спеціаліста. Не завжди треба заходити, можливо, консультацію отримати і по телефону, зробити те, що треба, і прийти вже з документами.
Карту ремонтів презентували у Кропивницькому. За допомогою мапи жителі області зможуть самостійно контролювати хід ремонтних робіт інфраструктурних об'єктів регіону. А якщо побачать порушення, можуть залишити відгук онлайн. Кіровоградщина стала 22-м обласним центром, який долучився до проєкту. Інформація про дані ремонти підтягується з системи ProZorro, відповідно, за певними мітками на цій карті пересічний громадянин, пересічний кропивничанин може дізнатися інформацію про те, хто виконує дану роботу, яка саме власна робота виконується, хто є замовником, хто є підрядною організацією, ну і скільки коштів використано на даний ремонт. За даними синоптиків, у четвер, 14 травня, очікується хмарна погода. Вночі без опадів, вдень місцями дощитиме. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 16 до 18 градусів тепла. Вночі 5-8 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 21 до 23 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.